Золоту зірку Героя України та орден Богдана Хмельницького отримав офіцер головного командного центру Генштабу Ігор Гордійчук. Нагороду вручив президент Петро Порошенко. Він провідав бійців із зони АТО, які лікуються у столичному військовому шпиталі. Ігор Гордійчук командував спецпризначенцями в тилу противника, брав Савур-Могилу. Його загін 12 діб отримував висоту, а коли отримав наказ відступати, пішов останнім, незважаючи на тяжке поранення. За те, як ви останнім залишили місце бою, як виводили частини, як прийняли бій, вам і гордиться вся Україна. І дякую за вашу мужність і відвагу, яку ви продемонстрували, захищаючи Україну.